там где-то еще упало. Там, где мы сопротивляем, вот это дело порота. Задний сейчас находится на месте автобус. До этого была вся черная людей. Посередине на данном месте находились люди, которые читали наступный автобус. Также мы видим осколковое уражение места події и силу, с которой осколки потрапляли у людей и других споруди данной автостанции. 3 травня о 17:20 был обстрел в місті Авдіївка. В результате обстрелу окупаційними російськими військами были вбиті 7 цивільних громадян, а також поранено близько 18 осіб. На місце було спрямовані швидкі допомоги, також мобільні групи парамедиків Національної поліції спільно з ДСНС, які в екстреному порядку були доставлені в медичні заклади, де зараз пораненим надається відповідна медична допомога. Повторний обстріл відбувся в 19:20. Маємо одного пораненого, який також доставлений до медичного закладу. Даний злочин було задокументовано, дана відповідна правова кваліфікація. Подальшому зараз медики борються за життя інших постраждалих. Выход!